У Дніпрі фінішували міжнародні змагання з танцювального спорту. Турнір під назвою «Кубок Станіслава Шкляра» цьогоріч зібрав спортсменів з 20 країн світу. У межах першості також проходив Кубок Європи з 10 танців. Детальніше про підсумки заходу в наступному матеріалі. Кубок Станіслава Шкляра вже став фішкою спортивного Дніпра. Щороку змагання збирають еліту танцювального спорту. Цього разу до нашого міста завітали представники 20 країн, серед яких чемпіони і призери останніх чемпіонатів Європи. Красота спасет мир, тому яке б час не було, настояще необхідно людям побачити красоту, спорт, емоції, а спортивні танці, вони цим і є. Фаворитами були спортсмени з Естонії, переможці попереднього чемпіонату Європи. Втім, кожна пара з 12 країн, які стартували в багатоборстві, мала шанс стати найкращою. Мені здається, кожен спортсмен від своєї сторони має поучаствувати. Це дає якусь відповідальність і дає більше значення тому спорту, яким ти займаєшся. Тут танцюють зараз одні з найкращих пар Європи. І, звісно, це заряджає определеної енергії. Хочеться стремитися і показати кращий результат. Крім досвідчених спортсменів, на змаганнях виступили і нові таланти. Приміром, для пари із Азербайджану це перша участь у Кубку Шкляра. Розпочали із бронзи в латинській програмі. Це прекрасний результат, тому що тут були хороші пари, і ми раді, що ми змогли превзойти себя, получить хорошие результаты. Мы танцевали с парами, которые занимали хорошие места на чемпионатах мира, поэтому я очень рада. Переможцями у багатоборстві стала пара з Естонії – Константин Городілов, Домініка Бергманова. Спортсмени підтвердили статус чемпіонів Європи.